Сьогодні у вас буде можливо, можливість, унікальна можливість задати питання Олександру та групу «Димна суміш». Та групі «Загідас» теж. Хотілося б потім розказати про це все трошки детальніше. А я хочу нагадати, що 17-18 числа у групу «Димна суміш» відбудеться концерт у клубі «Центрум», тож приєднуйтесь всі. Сьогодні ми розіграємо спеціально для вас футболки групи «Димна суміш» та диски від гурту «Загідас». Отож, друзі, саме зараз ви можете задати Олександру та гурту декілька питань. Олександре, скажете щось своїм фанатам для початку. Привіт. Ми дуже раді бачити вас тут, ми дуже раді бути тут. Це дуже спонтанний і складний такий період в житті, але я думаю, всі від цього виграшили. Так що кльово. Якщо є якісь питання, давайте розмовляти. Якщо тут є людина, яка зробила собі тату «Загідас» на руці, дайте знати. Так? Це твоє чого. Ваші обласки, друзі. Show your body. He's gonna show his body right now. Ваші обласки такому унікальному тату. Друзі, а вже зараз ви можете готувати свої питання, але для початку я хотів би у вас запитати декілька питань. Друзі, що саме вам подобається в гурті «Димна суміш»? Драйв? Такого, не? Я думаю, це дуже особливо культовий український рок-гурт. Друзі, що вам найбільше подобається в «Димній суміші»? Драйв? Інтелектуальність тексту. Так. А ви знаєте щось про гурт «Загідас»? Що ви знаєте? От декілька слів про гурт «Загідас»? Американський гурт, і всі знають їх пісні, так? І вже в декого є тату. Так, я вас зрозумів. Я думаю, ви можете готувати свої питання. А в когось є тату «Димна суміш», ні? Я думаю, ще будуть обов'язково тату і «Димна суміш», і «Загідас». Отож, ви, друзі, задавайте свої питання, готуйте їх, поки я дам декілька питань Олександру, не проти. Олександр, що ви можете розказати про гурт «Загідас»? Нічого я не можу розказати. Я думаю, що треба просто прийти і подивитись. Це ми хочемо. Я хочу представити свій гурт перед «Димною сумішом». Ми зіграємо декілька пісень. Два дні поспіль буде різний сет-ліст і там. Так що ми чекаємо всіх. І якщо чесно, не дуже зручно з вами розмовляти, бо ви трошки далеко. Ви підходьте ближче і давайте будемо як вдома, окей? Тож приєднуйтесь до нас ближче. Олександр запрошує всіх вас 17-18 до клубу «Центрум», де він зможе презентувати трошки ближче новий гурт «Загідас». Друзі, готові питання задавати? Поїхали! Давайте перше питання. Можна, Олександр? Давайте мікрофон. Добре, у домашній обстановці без мікрофону. А будуть завтра нові вініли? Ні. Нема грошей, щоб зробити їх. Але буде багато іншого мерчу, як «Димної суміші», так і «Загідас». Дуже багато, він буде ексклюзивний, він буде тільки один раз, а потім ми поїдемо далі і ніколи вже не побачимо. Шутку. Так, а вініли з сайту? Вініли в нас є тільки «Гарланд». Більше такого немає. Можна вас? А ви виступаєте з «Загідас», на фестивалях в Америці? Ми виступаємо в файне місто. А, в Америці? Я знаю, що здесь на файному місці. Коли ми вертаємось назад, ми їдемо в Мексику. Взагалі в всю Америку ми будемо їздити до Різдва, я думаю. Але я точно не знаю, бо я особисто цим не займаюся. Я вообще плохо различаю.
Мені подобається і те, і інше. Нам взагалі всім подобається все. От всі музиканти, ми дуже любимо грати. Нам все одно, чи це камерний маленький концерт, чи це велика сцена. Якщо ти питаєш, що краще, що тобі подобається більше, Сережа? Маленький, Сережа. А Ігор? Большие. А мені і маленькі, і великі. А Сал не розуміє вас. Друзі, є ще питання? Давай. Я смог, мне разрешили выехать из Соединенных Штатов, и я выехал. И так как я артист, было бы глупо просто приехать сюда, увидеть родителей и поехать обратно. То есть, и поэтому мы решили выступать. И поэтому только. Потом, когда концерты закончатся, я уеду обратно. То есть, все, молчу. Для вас ничего в Украине не изменилось? Наверняка изменилось, я пока не могу дать оценку, я не понимаю. Режим не спать, не есть и бежать продолжается и будет продолжаться, пока мы не отыграем ближайшие три концерта. Спасибо. Скажи, пожалуйста, становление рок-коллектива в Украине и в Штатах есть различия? Это сложный вопрос, потому что штаты, они очень большие. И это очень по-разному. В одном штате вы можете быть звездой, в другом штате никто не захочет вас слышать. Но путь, по сути, как и здесь, так и там, путь очень сложный, как мне кажется, для рок-музыкантов, в принципе, в мире. Вот, это очень сложно. Если вы хотите с рок-музыкой добиться хороших результатов, вам придется съесть не одну тарелку говна. И оно невкусное вообще. По 10-бальной шкале? Ну да. Пусть это останется секретом. Завтра побачим. Будет ли косяк Чернігів? Скоріше, ні. Що відбувається з концертами в Чернігові, в Дніпрі, в Одесі, в Вінниці і так далі? Справа в тому, що той мінімум, який нам потрібен, щоб просто мати змогу це зробити, вони не можуть нам цього дати. І тому це складно. Демонсуміш – єдинственна на своєму роді група. Нічого похожого не може бути на цю групу. Друзі, є ще питання? Давайте я, можливо, почну задавати ще декілька питань. От всі ми знаємо, що в 98-му році в Чернігові ви створили гурт «Димна суміш». Як взагалі ви прийшли до цього і з чим пов'язана назва «Димної суміші»? Вау! Когось цікавить відповідь на це питання? Звичайно, так. Димна суміш – це димна суміш. Розумієте, що дим? Суміш. Тобто це суміш диму. Початку була димна суміш. Так, димна суміш була десь 2 дні, так? 2 дні чи 3 дні була димна суміш. А потім знайомий сказав, а чо дивна, а не димна? Він сказав, а дійсно, тобто так назва і вийшла. Як створився гурт? Це теж цікава історія. Сергій, в нас був інший гурт. Він називався Торба. Ні, це було позже. Торба. У нас був гурт Торба, ми грали брит-поп, русський рок. Щось таке.
От. І потім ми вирішили виступити на Червоній Руті, на відбір по Чернігівській області. Ми виступили і програли. І ще був інший гурт, він назвався «Ще 5 снів». І це був дуже новий гурт, який створився за місяць, так? Тоже наш, каже Сережа, але я там не приймав участь. От, і ми програли, гурт «Ще 5 снів» теж програв, він попав в якісь там... в якесь доповнення. І ми вирішили, окей, ми поїдемо в Київ, ми зробимо ці два гурти разом. І поїдемо в Київ, і якщо не вийде в нас, то ми більше не будемо грати разом. Якщо вийде, продовжимо. І ми виграли. Продовжуємо. Друзі, є у вас ще питання? Давай. Основна гітара, яка? Гітара? Gibson Firebird. Gibson Les Paul. Зачем вы скучали в Украине? Может быть, чего-то вам не хватало в Штатах? Ну, маминого борща, как вы говорите, да? Вот что вы первое сделали в Украине, когда приехали? У меня не было времени скучать. Меня не мучила ностальгия, я очень много работаю. И у меня нет времени грустить. Совсем? Совсем. Если и есть, то это 15 минут максимум. Если я загрущу, у меня очень много ответственности. Я загрущу, загрустит очень много людей. Мы здесь грустили сколько лет. Спасибо большое. Грустить не нужно никогда. Ну, у вас не было выбора. Такая группа одна, сам сказал. Извините. Спасибо. Так. Я так понимаю, у Божий мій писалася музика там, слова там. Как писался у Божий мій? О Боже мій, ми записали трек здесь, но давно, свели сейчас. А пісня «Зламані» записували.